Наша сьогоднішня бесіда, наступна лекція, стосується діяльності київських митрополитів, починаючи з початку 18 століття, впродовж 19 століття і початку 20 століття, власне, до 1917 року, коли повністю починає мінятися конфігурація православного життя в Російській імперії, а українські і білоруські землі відокремлюються, де створюються окремі держави. І після невдалих спроб державотворення там утворюються, відповідно, радянські соціалістичні республіки, де церковне життя потребує зовсім інших підходів, зовсім іншого розгляду, зовсім інших джерел і документів як підставу для створення нового варіанту церковної історії ХХ століття. Якщо говорити про київських митрополитів 18-го, 19-го і початку 20-го століття, то там прослідковуються дуже цікаві закономірності. У 18-му столітті всі митрополити київські і галицькі, вони були етнічними українцями. Як правило, у більшості біографії цих людей прослідковується такий нюанс, що вони початкову церковну освіту отримували в Україні. Абсолютно більшість із них навчалася в Києво-Могилянському колегіумі, який з 1701 року був перетворений грамотою Петра І в Київську академію, яка згодом у 1817 році була реформована в Київську духовну семінарію, а в 1819 році відповідно в Імператорську і Київську духовну академію, яка проіснувала до того ж самого 1917 року. І впродовж наступних років, до 1920 року, повністю занепала через те, що не в тому справа, що українські уряди її якось переслідували, а в тому, що за декретом радянської влади відокремлення церкви від держави, а школи від церкви, таких навчальних закладів в радянській Україні бути не повинно. Тому, повертаючись до 18 століття, київські митрополити, вони, як правило, починали в більшості або як архімандрити Києво-Печерської лаври, і потім досягали певного становища, але на них усіх уже лежить печатка, ну, скажімо так, не дуже позитивної співпраці з російським урядом. Повторюся, в 18 столітті російську державу очолювали в основному жінки, тобто імператриці. І тому київські митрополити змушені були з ними відповідно взаємодіяти. Якщо говорити про початок 18 століття, то одним з самих трагічних випадків такого співробітництва Петра І з київським митрополитом Іосафом Краковським була, звичайно, анафема гетьману Івану Мазепі. У 1709 році, виходячи виключно з військово-політичних мотивацій, було наказано і київському митрополиту, а також іншим архієреям зібратися і виголосити церковну анафему гетьману Івашки Мазепі через те, що російському імператору, ну, скажімо так, не дуже сподобалося те, що відбулося на полі битви під Полтавою. Тобто якихось спеціальних церковних єресій чи антицерковних дій Іван Степанович Мазепа-Колединський не здійснив. Навпаки, він був великим благодійником українських храмів. На думку фахівців, на надані ним кошти було побудовано від 23 до 25, там оцінки розходяться, храмів українських в стилі українського бароко. І кілька десятків монастирів і храмів було або відновлено, або відремонтовано, або реставровано, або подаровано їм богослужбові набори та інші відповідно церковні речі для богослужіння. Тим не менше, наслідком такої політичної анафеми, до якої змусили київського митрополита, стало 200-літнє виголошення анафему Івану Мазепі посмертно в неділю торжества православ'я, яку щороку нещасному гетьману проголошувало зовсім не за його церковні злочини. Сама доля Іосафа Краковського була трагічною, тому що в 1718 році він за нез'ясованих обставин загинув у місті Твері. Сталося це тому, що єдиний нащадок Петра І, царевич Олексій, був звинувачений в державній зраді, і в зв'язку з цим до Санкт-Петербурга на слідство було викликано тих людей, з якими було виявлено листування, в тому числі з київським митрополитом. Але київський митрополит, який доїхав до міста Твір, несподівано помер просто наступного дня по доїзду. Ніхто не може достеменно сказати, що там, власне, трапилося. Після таких подій
Цілих 4 роки Київська митрополитча кафедра взагалі була не обсаджена, 1718-1722 році. І в цей момент і відбулася заміна відповідно митрополитчої форми управління колишньої Київської митрополії на появу святішого урядуючого синоду як керівного органу Російської православної церкви. Тільки цей орган, маючи титул святішого патріарха, ну, це справді так, можете перевірити це за відповідними джерелами. Тепер це представляло собою щось на зразок міністерства, для якого Петро І наказав збудувати спеціальне приміщення в Санкт-Петербурзі, де вестибюль прикрашала не ікона, а величезний портрет самого імператора Петра І. То ця установа до 1917 року якраз і займалася призначенням і або зняттям митрополитів київських на їхню кафедру. До кінця 18 століття там був цілий шерег київських митрополитів, серед яких були досить визначні особи. Зокрема, це Рафаїл Заборовський, який, до речі, був похований у Великому Софійському соборі, Арсеній Могилянський та інші діячі, які посідали київський митрополитчий престіл. І вони, все-таки, будучи українцями за походженням, тим чи іншим чином, от, наприклад, Тимофій Щербацький, самородженець села Щербанівка біля Трипілля, який всередині 18 століття очолював Київську митрополію, також намагався якось хоч трошечки повернути тих прав і привілеїв, про які він був свідомий, які існували в Україні до кінця 17 століття і були притаманні київським митрополитам. Але саме через це він і не затримався на своїй посаді київського митрополита, так само, як і інші митрополити, які наважувалися піднімати питання повернення хоча б частини прав та привілеїв. Все це закінчилося з кінцем 18 століття і відповідно тим, що Правобережна Україна також увійшла до складу Російської імперії, точніше вона була захоплена, тому що в 1795 році Російська імперія просто ввела війська на території Речі Посполитої під претекстом захисту прав православних. Ну, кримські події, так сказати, є досить прозорим і абсолютним аналогом. То з цього часу відбувається перекроєння територіальних меж колишніх українських і білоруських земель, визначаються нові губерніальні центри. І от, наприклад, на прикладі Києва, у 1796 році створюється Київська губернія, причому на обох боках Дніпра вже, який тепер уже повністю входить до складу Російської імперії. А в 1797 році створюється Київська першокласна єпархія, очолювана митрополитом. Тільки це митрополит уже не очільник цілої церкви, яка охоплює величезні території і, ну, там, 10 або й більше єпархій. А це просто єпархіальний архієрей в переліку синодального списку архієреїв Російської православної церкви. В 19 столітті, починаючи з 1803 року, коли закінчив перший митрополит-чужинець на митрополитчому престолі Гавриїл Банулєс-Кабадоні перебувати очільником Київської митрополії, наступні київські митрополити всі були росіянами за походженням. І така практика тривала, якщо дивитися на лінію присутності Російської православної церкви в Україні, до 1966 року. А от там архієпископом київським і галицьким був призначений уродженець Донбасу Михаїл Денисенко в миру, а як київський архієпископ – архієпископ Філарет. Митрополитом він стане тільки в 1968 році, а призначений був сані архієпископа. В 19 столітті київські митрополити, починаючи від Серапіона Олександровського, потім його наступників Євгенія Болховітінова і інших, вони провадили не просто політику святішого урядуючого синоду Російської православної церкви, але й будучи етнічними росіянами, привносили дуже багато від того, як вони розуміли собі, так би мовити, досягнення купночиння київської митрополії з усіма її церковними складовими і досягнення нею загальноросійського зразка і стандарту, якщо можна висловитися сучасними термінами. Тому що для них російська дійсність була більш рідною, більш зрозумілою і, скажімо чесно, бажаною. От, наприклад, тут вже в Україні було опубліковано щоденник першого митрополита 19 століття Владики Серапіона Олександровського,
Він, служачи скількись років у Софійському соборі і залишивши опис з початку 19 століття, як він там служив, як він там виглядав, тільки через кілька років почав писати «Наш собор». Тобто він ніяк не сприймав Київський собор зсередини як той собор, де от він його, що він з ним уже споріднився і його так любить, як свій рідний. І тут важко це пояснити виключно персональними уподобаннями владики. Євгеній Болховітінов, да, це середина 19 століття, це ціла епоха, так само, як і його наступник Філарет Амфітеатров. Євгеній Болховітінов був надзвичайно освіченою людиною. Він дуже багато зробив для розбудови Софійського осередку, для створення і написання статуту Київської духовної консисторії. Багато зробив для того, щоб унормувати, згідно нормам російського урядуючого, святішого урядуючого синоду, діяльність Київської митрополії, привести її у повну відповідність. І треба пам'ятати, що всі ці митрополити російською писали не так, як попередники в 18 столітті, для них російська була вивчена мова. А для цих Росія і російська церква, і російська мова, і перебування одним з перших членів Святішого урядуючого синоду з центром в Санкт-Петербурзі було цілком нормальним явищем. Тобто для них це було рідне, зрозуміле і понятне. У другій половині 19 століття, так само, повторюся, київськими митрополитами призначалися етнічні росіяни, і там немає ніяких виключень, що говорить про цілеспрямовану політику російського церковного уряду, щоб не допускати українців або взагалі інородців на київську митрополитчу кафедру. Очевидно, це виявився найбільш оптимальний варіант керівництва українськими і білоруськими складовими частинами Російської православної церкви, якою вона, власне, і була. В цей момент, уже в другій половині 19 століття, київські митрополити набувають значно більшого кола обов'язків, які на них покладає святіший урядуючий синод. Зокрема, починає розвиватися величезна мережа церковно-народної освіти, або церковно-державної також. І для цього потребувалося створювати цілу вікарну кафедру, який би опікувався церковною освітою Київської єпархії. Тобто у митрополита з'являються вікарні архієреї. Це ж саме стосується загальних справ, які стосувалися перебування Київської єпархії в складі РПЦ. І питання там, вирішення персонального складу призначень там, і звільнень. А також питання розбудови храмів, монастирів, заснування або навпаки скасування цих речей, в тому числі фінансування їх синодальної скарбниці. У другій половині 19 століття з'являється така річ, як часописи. Тобто всі єпархії отримують там Київське, Полтавське, Волинське, отримують Київські єпархіальні звісті, в яких починає друкуватися місцеве духовенство. А також для Київської духовної академії створюються труди Київської духовної академії. Тобто починає от періодична преса і наукові часописи, ну не як наукові, церковно-наукові часописи. Це от характерна ознака другої половини 19 століття, коли друк і розвиток освіти, звичайно, російськомовної і церковної офіційної, дає свої плоди, які на початку 20 століття також сильно вплинули на ситуацію церковного життя в Україні. Початок 20 століття, це от до 1917 року, це три митрополити. Це на початку 1900-1903 це Феогност Лебедєв, який був митрополитом київським і галицьким, священним архімандритом Києво-Печерської лаври, первенствуючим членом Святішого урядуючого синоду. Його наступник Платон Городецький, вибачте, Флавіан Городецький, залишив по собі також дуже велику спадщину, оскільки був високоосвіченою людиною, залишив свою величезну бібліотеку до 15 тисяч томів Київської духовної академії. І останній митрополит передреволюційного періоду, митрополит Київський і Галицький Володимир Богоявленський. В минулому році виповнилося 100 років з дня його трагічної гибелі, коли в ніч з 25 на 26 січня за старим стилем, ну це 7 лютого за новим стилем, російські більшовицькі війська, які вдерлися з боку Дарниці і обстрілювали Київ в січні 1918 року, коли тут тривала перша сесія собору, ну просто по-звірячому його вбили, вивівши його з покоїв до економічних воріт лаври. І ніхто, наприклад, сьогодні в Росії спеціально не звинувачує російських більшовиків і вояків в тому, що вони брутально забили митрополита Київського і Галицького, який сам по собі був росіянином, уродженцем Мордовії,
Він народився в селі Мала Морська мордовської цієї складової частини Російської імперії. То перші митрополити початку ХХ століття також були етнічними росіянами і діяли цілком суголосно політиці синоду. А от в 1917 році починається новий період історії православної церкви в Україні, який був зумовлений кількома політичними факторами, зокрема, зреченням престолу російського імператора Миколи II, утворенням відповідно в Росії і в Україні двох різних політичних урядів і відповідно нової сторінки церковної історії.